Усім привіт! Я сподіваюся, ваші канікули пройшли класно, ви собі відпочили, трошки набрали сил, енергії і готові ще трішки повчитись. Правда ж? Ну, звичайно, в такому дистанційному режимі. Ми, пам'ятаєте, з вами вже закінчили говорити про Україну. Ми говорили про яка вона мальовнича та яка різноманітна, правда ж? Сьогодні ми з вами поговоримо про тіла та речовини. А ну давайте подумаємо, що називають тілом? Знаєте? А можете навести якісь приклади тіл неживої або живої природи? Подумайте. Отже, я думаю, що ви вже знаєте, що будь-який предмет, який нас оточує, або організм, називають тілом. Правда ж? У природі є безліч найрізноманітніших тіл. Це тіла неживої та живої природи. Ви вже собі поділили, що відноситься до неживої, а що до живої природи? Ви, напевно, теж чули вже, що тіла, які створила людина власноруч, називаються рукотвірними. От, усі тіла, які існують, поділяються на природні тіла, тобто тіла, створені природою, а також рукотвірні. Ті, які створила людина, створені людиною. Запам'ятали? Супер! Отже, але є ще така річ, як речовина. Що це таке? Вам знайоме воно? Речовина – це те, із чого складається тіло, яка його основа. Давайте, наприклад, грудочка цукру – це тіло, правда ж? А сам цукор – це речовина, тобто те, з чого складається. Наприклад, візьмемо цвях, правда ж? Цвях – це є тіло. А залізо – це речовина, з якої її виготовляють. Тобто є певна речовина, з якої виготовляють певний предмет. І тіло – це вже готовий продукт. Тобто, наприклад, залізо – цвях, цукор – цукрова грудочка. Дивіться, зараз на малюнку ви бачите тіла, які складаються з однієї речовини. Це речовина скло. Бачите, скільки всього? Отже, зі скла можна виготовити найрізноманітніші тіла. Правда ж? Це і склянки, це і посуд, це найрізноманітніші речі. Бачите? Тобто, усі тіла можуть бути утворені однією, кількома або величезною кількістю речовин. Тіла живої природи складаються з безлічі речовин. Наприклад, у рослинах є вода, цукор, крохмаль та інші речовини. Правда ж? Тіла людини і тварини можуть також складатися з багатьох речовин. Запам'ятали? Супер! А знаєте що? Були ще такі часи, коли цукор вважали ліками і його продавали в аптеках. Але це, звичайно, тривало недовго, доки один німецький хімік Андре Сигізмунд Моргов не виділив перший європейський цукор. Класно, правда ж? Це сталося у 1747 році. Цікаво, як він зробив це? З цукрового буряка. Звичайно, що сьогодні цукор одержують з найдоступнішої рослинної сировини. Наприклад, на півдні Америки, на Кубі, в Африці та в Азії цукор виготовляють з цукрової тростини. Чули? А у нас у прохолодній Європі з цукрового буряка. А в Канаді солодкий кленовий сік. Із нього виготовляють. Класно, правда ж? Дуже цікаво. Отже, будь-який предмет, який є на нашій землі,
організм називають тілом. Усі тіла складаються з речовини, з якоїсь певної речовини. Я сподіваюся, що цей урок вам сподобався, і ви запам'ятали для себе щось нове та цікаве. Правда ж? Отже, на домашнє завдання ми заповнюємо зошит про тіла та речовини. Всім па-па!